Блін блін, облін, запізнюйся школу, в школу. Так, швидше, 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 так заходимо. А місця місця немає, а тільки з кавуном не хочу з ним сидіти, але прийшли. Так у не пішов, Ха -ха. ну місць немає. Ха -ха -ха. Ну все, розповідай, як там твої справи. Так, почекай, почекай. Вибачте за запізнення, вибачте, а, я приношу свої вибачення, і якраз таки я можу вирішити усі приклади. Все добре, я. Ви ж знаєте, я розумний. Так, святкуй. Добре, добре, мама, вчителька! Так, огонь, що ви собі, мій тато, ще Синку? тут? Я, я не зрозумів, тато? Це ще так, твої Директор, бачки, чи директор, що? це мій тато, а вчителька мама, О, ти що не знав? Ну, так ти в нас бота! А ну би, пішов з так, все, я буду одночасно на двох стільцях сидіти. Та, ні, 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 а ти ні, на я сяду отсюди, ну пішов не чіпай, зміться. не чіпай мене, будь ласка. Всім, всім, всім привіт, друзі. З вами я, Діамант, і сьогодні я навчаюся у школі, де моя мама це вчителька, а тато директор школи. А ще мене не полюбляють у класі за те, що я якраз таки їх син, і вони думають, що я ботан якийсь то. Фу, фу, пішов звідси. І не треба мене щіпати, тільки не бий. Так, все хлопці, не треба дратися. Равун, а то пішов до дошки і вирішуй приклад. Та добре, без питань, але ніхто тут не дереться, розумієте? як. Щоб ми дралися, то це було по-іншому. Це я так, його кавун, а він мене відкрив. вирішуй предмет. предмет, приклад. Зараз математика. Так, Я знаю зараз, що можна написати на дошці. Почекайте, будь ласка, одну хвилину. Діаманта, я хочу тобі дещо написати. Ти ж не проти, сподіваюся. Що ти там написати хочеш? Ні, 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 так все. Не буду я ставати зі свого сівця, бо не можу зараз робити. А вот, вирішуй приклад 15 плюс 14. Скільки. Буде. Так, 15 плюс 14 буде. Подивіться, скільки буде. Ану, ану. Беріся. А що, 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 що ти там написав? Сюди. сюди, а, сюди що? А, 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 іма, а іма, діамант, діамант. Діамант-ботан, діамант-ботан, Мамо, ну ти подивись а... на це, чому він ображає мене? Йому двійку треба поставити. Він навіть приклад не вирішує. ніякий. А ну тихо там. остання Ти чого на парту встав, Так не можна, це що таке, Я виноти зі школи робити. треба. Так, досить Ану, синку, покажи, як вирішувати приклад не треба. Опа опа вон щой зараз давай, вічку, давай, ми по... зараз двічку поставив? Не би, не би, не би мене. Не бей, Ти мене. Чого, так, мені ще будеш. так, а, а який, який приклад, мамо? Приклад буде таким: скільки буде 15 плюс п'ятнадцять помножити на 15? Та це ж легко, 240 буде. Я Знаю. Що? Того в мене якраз таке береш, та перекрикуєш. 15, Я множити знаю. на 15, а потім плюс 15, і все буде 240. Так, секундочку, секундочку. Так беру і е, пишу 200. Так, і ще, так, і ще ага. там. так, бачите, бачите, 240 буде. Це правильно, мамо. Хвалю тебе синку, хвалю. Можеш сідати, 12 тобі по математиці. Так, тату, дякую, але чому ти сьогодні у класі, чому ти якраз таки не в своєму кабінеті? Та я вирішив подивитися, як тут у вас все навчається. Ну ти як бачиш, як завжди, я розумний, а воно кавон двоїшник. Та ти, ботан, отримаєш після уроків мене, зрозуміло, ні, ні, з цим кулаком. ні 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 так, слухай, кавон, а чого ти мій стілець зламав? Я зараз <гум> візьму, та о, все, пішов. Що пішов, ти що розробиться? Шов, так, я тобі слухай, сказав. Давай, давай мир, ну, давай ви мир, ви після, ви. після школи побалакаємо, а я поки посиджу на твоєму стільці. сидіти, ти бачиш, È. Ось так, будеш сидіти, Тримай. Та а, треба, а я буду сидіти слухай. ось треба, все. Так, до речі, до речі, вже чуєш дзвіночок. Пішли на перерву, кавун, пішли, зараз побалакаємо давай, з тобою. Слухай, ну, давай миритися, давай, давай миритися, і я хочу бути таким самим крутим, як і ти. Слухай, малеча, ти мені будеш допомагати з оцінками, зрозумів. Мене. О, оцінками добре, а ти тоді, ну, якраз таке зробиш так, щоб я був крутий, і щоб всі мене поважали. Хм, ну, слухай, щоб бути крутим, треба щось круте зробити, що інші просто не можуть зробити. Не знаю. Наприклад, там, наприклад побити когось, Побити когось, о, там, можна я тебе пограбувати. пограбувати. Ану, я зараз тебе поб'ю. Чи пограбувати, пограбувати, не не пограбувати, а давай, а, а давай до твоїх гласів, підемо є... і грабуємо їх. Так, слухай, дивись, тут є директор, а також вчителька, можна їх обізвати як. Ні, ти це мої батьки, так не можна. Та мені все одно. Так ні, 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 давай другий варіант, мені це не подобається, бо це мої батьки. Та ну дивись, я тобі покажу, як це робиться. Ой, слухайте, ви сьогодні так погано виглядаєте. виглядали тавун, ну пішов, пішов, пішов звідси, пішов, а ну. Геть, геть, звідси. Ти чого моїх батьків ображаєш, а, я тобі зараз поб'ю ну, абсолютно. Пішов, пішов, стати крутим. пішов, я пішов, п'ю тебе б'ю, б'ють, так тобі треба, так як тобі треба. А, Дивись, можна, можна, є один варіант, я пам'ятаю, що тут десь неподаліку не був магазин. Так ось о, його що ось ось він. подивись. Ой-ой-ой, тут бандити, подивись, як вони дивляться на нас. Я не так, хочу сухай, йти. Є, ідея, ти ж хотів бути самим крутим. Ти повинен всіх їх побити. Ану, давай, спробуй. Та, ні, ага. ну ага. слухай. Давай. Так, Ану, а. А вбити діаманта, вбити діаманта. Е, не треба! Ну треба мене чіпати. у мене навіть зброї ніякої немає, ну Ти діти. Ти бачив, все, все я побив одного. Ану йди, звідси теж. бо я села, я села, ну допомагай мені, допомагай мені. Ану, п'яти, давай разом, разом, в масках, в носках. Ходи, носа зараз. У них на голові, в них на голові, носки. Носки, зрозуміло, та ні, це шерветка якісь. Ану, хойди звідси, ходи. Півсердечко залишилося, вони біжуть забрали. Діамант обережно, в мене також півсердечка, зараз, зараз допоможу. Давай, давай, допомагай. так, так. Так все, так, все, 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 я знищив, ти де? О, молодець. А я вже тут. Е, а, не бий мене, не бий мене. Так, все, заходимо в магазин, давай тепер ти грабуєш, а так. я відволікаю, я відволікаю. А, слухайте, мені, будь ласка, чипсів дайте. А, так, і так, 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 так. так. О, дивіться, як в мене тут ооо він так, так, так. Там візьму на носі, Но... велика, Та велика. Вон, ты, щось вылетай, я тут трішечки грошей. Та вон, можешь ось тут є. А ще ось тут є. Ану, видиш що від мене? Все. Так, а давай знаєш як зробимо. Давай знаєш, як зробимо. Візьму. Ну так замалюю зараз. Дещо? Так, візьму і так зробимо. Опа, зараз. секунду, Давай, зроби це. Тепер подивись, це махзин. Макзин, магзин. Точно, точно. Нехай знає наших, як кажуть. Так, так, так. А ну почекай, почекай, в мене є ще ідея. Секунду, секунду, так. Беру та роблю ось таким чином. Так, магзина. Макзина, магзин. Точно, Це, точно. це, це макзина, бабуся, Зина, ну вона ма. Ну. А ну ходімо в клас, ходімо в клас. До речі, ти ще взяв з собою? А навіщо його брати? Я ж крутий Мак, це учень. навіщо? Ось подивись, в мене укрмова 12, українська Слухай, література. 12. Слухай, ти за старе. Я ж тобі кажу, круті хлопці, так не роблять, вони, а взагалі як вони роблять? Не Ну Давай трішки навчиш мені мене його. як вчитися. Слухай. По-перше, покажи мені свій щоденник. Тримай, мені треба дещо подивитися тримай. і трішечки формат а, твій змінити. Так, зараз подивимось. Ого, в тебе тут оцінки не видимо. Звичайно, вони, звичайно, дійсно... ходімо вчитися, а, я тобі можу. В тебе повинні бути інші оцінки. Та ні, а ні, не треба треба, не треба тобі. Ти чого? Ти е, чого е, це зробив? А ну Ану, кидай йди. його ти та, та, Почекай. Кидай. почекай, Давай поділимося з грошима. грошима поділитися. Треба. О, давай, давай, тощо, тримай. забув. Так, ось-ось-ось-ось, Давай, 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 давай. Я тобі вже половину скину. Слухай, ну це вже пограбування великої в великій кількості. Тому я думаю, що це погано. Діамант. Та ні, нормально, нормально, Давай сідати. Я тебе що... Я скажу, що це все ти зробив. Так, а ну Тому почекай, зараз нормально. сільця О, поставлю, точно. О, от сюди все. Давай. Так, О, все, начебто нормально. ми не запізнилися, що там за наступний урок. Так, нам треба тепер порозмовляти з тобою, дяма. Що, що таке, так? Ну добре. Що сталося? Добре, та нічого, сиди там, кавун. Так я ще накоє, що сталося. Така справа, на поліцейські дзвонили. І що, і що вони кажуть? Mm. Я ж нічого не робив. Вони сказали, що ти пограбував магазин, там були камери. Е, кавун, ти чого не сказав, що там камери а, були? Так. Е. А так я ж цей думав, що ти маленький і тебе ці камери не помітять. Так, Діаман, все, слухай. сиди там. А коротше, я цього не робив, це все кавуни і все. Я я напевно пішов, вибачайте. Що, кавун, там видно, що це ти. А ну-ка, кавун, ходімо, ходімо на вулицю. О, а ну, давай, о, давай. Поліцейські, о, поліцейські, поліцейські. А о, на так. камерах видно, я просто показував свою родинку, а діамант заніс. Це це, це це він, він. Він, він ще бандитів бив, точно та сказати. Та ти це ж бив все, ми, ми разом, ми разом відповідати будемо. Ні, не хочу разом. Давай ти відповідати будеш. Ми взагалі-то приїхали перевірити пожежну сигналізацію. Але ця історія нас зацікавила. Давайте, може, приїдемо з вами в участок. О, ні, пройшло два тижні. Ми приїхали якраз таки тепер з поліцейського участку Фух, і нарешті. якраз таки так, кавунчику. А тепер ти мій найкращий друг і слухай. Та, звичайно. А, пішли Шті, зараз до школи там. і перевірю свої оцінки, до речі. Так, зараз Давай, а, давай, що денек, виправимо на мої оцінки, якраз таки там математика, я сам відповідав і так далі. О. Все ти виправила добре, дякую. Що? Всюди, два, три, один. Звідки в мене такі оцінки? Що там? Ні-ні. ні, ні, Я я, не знаю, як за так. Я хочу вчитися, я хочу вчитися, вчитися це добре. а З кавуном я не хочу спілкуватися, хоча він тепер мій найкращий дорог. Та ні-ні ні, нічого, нічого. Ботан, бити цього брал. А я ти ботан. Ні-ні-ні-ні-ні. ні, В мене і так вже оцінки погані через тебе, але я хочу вчитися нормально. Татку, ну допоможіть мені якось, Ну я хочу вчитися, а не з кавуном. Це дратися чи що там робити. Та ну, пішов. Таке боцінка, бо ти не більше не син. Що? Я не син, а ти тоді не моя вчителька, і ти не мій директор. Все кавун пішли, і в мене є один план. Ану, так, виходимо, давай, виходимо. Ти бачив, ти бачив? Та чи на палічки ну, сказали? Запальничка, та Можемо це ж каміння, школу. це ж каміння, воно не підпалить, Треба щось, знаєш, сучасніше, наприклад, динаміт. Ну Так, згоден з тобою. опа а, це вже так, цікаво. Так, давай, може, знаєш, що зробимо? Постривай, ти що, туди? А, магазин. Зібрався, так, чи хоча що? я Всього не знаю, грабували. що мені робити, де динаміт взяти? Давай, так як о, якраз таке я. Крав, то якраз таки ти можеш там взяти та щось купити, якщо в тебе гроші залишилися, є, бо в мене є, зовсім звичайно, немає грошей. Ну іди тоді купи, а залишилося. я зараз в, біля магазина постою, почекаю тебе. Давай. Так, дайте мені буд будь ласочка просто вибухівочку. Так, звичайно, гроші в мене є. А, цього хлопчика, а, я його не знаю, я його не ой, бачив, Ой-ой-ой, Спалився, шукаєте спалився, його? треба бігти звідси подалі так, кудись. Слухайте, а, він Місцевий, я його не бачив тут. Напевно, якийсь такий. Ну, знаєте, в гості приїхав та а, виїхав. Ти чого а тому, про мене ну, все. Та кажеш, так кажеш? Це діаманти. Тебе там вже шукають. Давай обережно, купи собі якийсь одяг новий чи одяг. Що? Та ні, ні, ні. Щі... Так що ти там? Динаміт дістав? Так, є, є, є. динаміт, що. А ну, тримай, ось, тримай, ой, тримай, я тобі спину. Кажу, Давай, я візьму зараз в мене є. запальничка. Та давай, ні, слуха, давай. ні, це школу підривати, це ну не можна так. Мене а навіщо є... Я ще гроші витрачав. Так, Почекай, почекай, іди сюди, іди сюди. Ти а ж знаєш, де робити? їх будинок, ти ж знаєш, ну, давай звичайно. зараз доставимо його. ось Серйозно? Тут. Так, звичайно, ну, звичайно. Хай у школі. Хай в школі будуть. Бо це ж знаєш, якраз таке вони виховали з мене ось такого бандитика. Бандитика, серйозно. Так, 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 опа, секунду. Е, не заставляй, дай мені вийти. Так. А, ну добре, оп, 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 Виходить, все, ти. вийшов. А, і тепер так. все, я підпалюю, я підпалюю. О, давай, давай, треба тікати, тому що там випили. Три, підпалюй, все, все, все. Ходімо, ходімо, скоріше, скоріше, так. скоріше. я сховався, ого. Оце ого. вибух. Оце ого. вибух. О. Оце кратер тут. Слухай Кавун, мені здається, я не хотів цього. Де я тепер жити буду? Це ж мій будинок теж. <гум> Я не подумав про це, кавун. Що мені дійсно робити тепер? <гум> так, магазин сухай, магазин та, не може сходити. А, тепер тут все підірвано, і навіть половина села немає. І все через тебе, кавун, все через а, тебе. А, та в мене поживеш, діамант, тебе все нормально. Ну добре, добре, але ж ти живеш в 20 кілометрах від школи, і та мені що кожен страшного. день ходити 20 кілометрів. Та звичайно, в тебе гроші є, що оренду Ну, гроші, та ні, платити. немає, Кімнахи. в мене ж поліцейські за забрали. Ну Добре, добре. Бу будеш винний тоді гроші. Зрозумів та мене? То що винний? Ні-ні-ні, все. Я Бог пішов. Я пішов во школу, а ти там як хочеш там і залишайся. Що, серйозно? Так. Ну йди. А, тоді. мама, мама, тату, там кавун підірвав школу. ви уявляєте, він ще не школа, ваш будинок. Так, послухайте мене сюди. Ось що? я тут, бачите, ви ну, з вікна. Бачите, він бачу, так. навіть скло зламав, а ще в нього вибухівка є в інвентарі. Уваги, секунду уваги. Ви пам'ятаєте, що в мене дуже крутий телефон, на який nie, я зняв одне відео. Я хочу можем, вам nie, його nie, nie, показати. А ну пішов, пішов, звідси, пішов, звідси, пішов, звідси, я тебе зараз поб'ю. Ваш синочок підірвав вас будинок. Я тебе зараз поб'ю, все, тобі кінець, тобі кінець, тобі кінець, тобі кінець, тобі кінець, я тобі кажу. Не слухайте його, не слухайте його, не слухайте. А це ваш син такий, на тобі. Пішов, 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 я тобі кажу, пішов, я ще, один раз. ще один раз а ну, ходи звідси, ходи подалі. Все так земелькою заставлю. Нічого собі друзі, ви чули це. Він би хотів показати відео моїм батькам, як я підривав будинок. Але але я не знаю. Я тепер не хочу нічого робити. Я не знаю, що так, мені так, зробити. Що вони мені пробач підірвав, як ви бачите. О, ні, він що поліцейським показує? Чи? А ні, ні, він там. О, ні, Обать, мені треба йти. Тепер напевно з дому. і Я буду жити напевно у лісі зовсім. І все через кавуна. Навіщо я з ним подружився? Хто це мені дзвони? Ненавиджу ранок. Треба перевірити скільки зараз годин. Що п'ята ранку, ви зараз серйозно? А, так, ало, а, а хто це? Привіт! Ти що не впізнав? Я твоя мама. я розумію, що ти моя мама, а навіщо дзвонити мені о п'ятій ранку та будити мене? А чого ти так довго спиш? Пора вже вставати. А, як я вставати? Я краще ще посплю. Тим паче п'ята ранку, не хочу я нікуди йти. Так, швидко, взяв аптечку і пішов до нас у лікарню. Та де я візьму твою аптечку? Ладно, все, давай, бувай, я зараз пошукаю фух, друзі, це щось неймовірне. Я не можу. Я не можу так жити до 5 ранку вставати, щось якісь аптечки. Так, як ви вже зрозуміли, то я живу у сім'ї лікарів. І перед переглядом відео я хотів би поздоровкатись з вами. Так, друзі, всім привіт, з вами я, Діамант, і я дитина лікарів. Якщо хоча б один раз ви були на прийомі у лікаря, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Перевіримо, скільком моїм підписникам допомогли лікарі. Треба шукати аптечку, аптечку де, може тут, ні там телефон. Так, тут, тут, тут нічого нема. На кухні у холодильнику немає. Яка аптечка, де мені її взяти? Може тут буде у сейфі ні, у сейфі гроші. Так, тут у скрині нічого немає. Опа, на. Тут в мене є аптечка, до речі, і що пігулки? Ще щось можеся якісь. Господи, в нас з будинок вже у лікарню робиться. Це що таке? Треба це все у лікарню нести. А. Або продавати не треба це у будинку тримати. Не знаю навіщо мої батьки туди принесли, але треба цю аптечку от принести до моєї мами. Мама, мама, я вже тут, а я вже тут. А так, давайте ось, зачиняємо двері. Ось. Тримай, тримай аптечку, будь ласочка. навіщо вона тобі потрібна була? А, та мені не потрібна та аптечка. Мені потрібно, щоб ти прийшов. О, зрозуміло, це з тобою. Ну я вже прийшов. Кажи що там? тато, до речі, привіт. До... Добрий ранок, добрий ранок, спати ще хочу. Можна я тут посплю? Синку, це що таке? Ні, не можна тобі там спати. Ми ж тобі операцію не будемо робити. Або будемо. Ні-ні-ні, які операції, я не згоден, я не згоден, не, не даю своє е, згодство. Ой, тату, давай, лікуй там людей, мене не треба. О, мама, а слухай, так і що ж таке то? Ти вже дорослий, нам потрібно тебе навчити робити операції. О, операції, операції. На кому я буду Бачите, немає пацієнтів. Немає. Я поки пойду та погуляю, покличте, подзвоните мені. Так, де там мій дитя? Е-е-е! Де... Ви хто такі? Ну відчиняйте двері. Селянин, як ти живий? Нормально з тобою. Друзі, він не дихає. ладно. Ладно, ладно, лежить тут. Зараз я покличу батьків, батьки, батьки. Там, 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 селянина збили. Потрібна ваша допомога. Ого, нічого собі швидко бандити поїхали. Ви бачили, вони навіть на очах пропали. Отакої селянин, це буде добре, все буде добре. Тебе врятує дитина діамант. Сім'я лікарів відсотково. О, моє ребра, допоможіть. Зараз зараз допоможемо, допоможемо. Тато, тато, ну чого ти там стоїш? Давай, допомагай, мені треба занести селянина. Пройшло 5 хвилин. Ну що там, татко, як там селянин? На жаль, є занадто великий, я не зможу зробити операцію. мені треба, щоб ти зробив її. Що, яке, яке? Я зробив, мені всього лише 5 дротів. я навіть розмовляти ще не вмію, нормально, а ти мені таке кажеш. Я, я ж не тільки ножиці знаю, що мені там треба робити. А та ти розберешся, все нормально буде. Ну, добре, добре, мама, а як ти вважаєш? Мені треба зараз операцію робити. Якщо ти хочеш врятувати селянина, то звичайно. І як мені зробити цей вибір самому, чи що? Я ще дитина, це що таке? Я не можу так робити. Ну, Добре, добре, добре. Зараз зараз придумаю, друзі. Як ви вважаєте, мені рятувати селянина так або ні, бо мені правда дуже дуже страшно. А вдруг я застрягну в селянині або ще щось. Мені треба щось зробити. Я дуже маленький і я тільки я зможу його врятувати. В нього там щось ребром, але ладно, ладно. А, тато, я я готовий. Зараз я тобі зроблю один окольчик і ти ляжеш поспати і потім прокинешся в селянині. Ну добре, а. а, а віковні, він щось, щось, щось мені погано. погано. Так, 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 де це я? Подивіться, друзі, це ж ребра. що нічого собі. Так, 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 я. я зрозумію, що мені треба зробити це ось ці кістки позбирати. Так, бачу, кров засохша, її треба теж зібрати і викинути потім кудись. Нічого собі оце селянина переїхало, Подивіться, скільки кісток в нього зламано треба рятувати його мені ж тато і казав що мені що я зможете зробити а я зрозумів все я ж розумний так друзі давайте ось сюди ось сюди о подивіться 20 кісток зламано 20 кісток нічого собі як він ще живий я не розумію але я досить швидко сподіваюся його врятую подивіться друзі опа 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 ще ще ще, ще треба Нічого собі. Так, сюди тепер поставимо. Кожна кістка зламана. Ви уявляєте собі, наскільки це серйозно. Так, друзі, чотири кістки, чотири кістки залишилося. Кудись треба їх поставити, але я не знаю куди. От сюди, напевно, так бачу. Ще от сюди. Так, біжимо. Опа. І, і я десь ще пропустив одну кісточку, або, або ні. Ану, давайте подивимось. все, поставили. Все, друзі. Кістки всі зроблені, тепер залишилося тільки ось цю кров позбирати за сокшу. Е, до речі, засокша кров, це можна сказати редстоун. Так, давайте от сюди, от сюди збираємо. Ще трішки. Ось таким чином. Все, все, все. Подивіться, майже все зібрав. Отакою. Сподіваюсь, це е, остання моя операція. Хоча б, хоча б на останні 10 років. Ух, друзі, це реально серйозно. Я не знаю, я врятував селянина, І я дуже радію і все, треба прокидатися. Ах, тату, тату, слухай. Спати щось мені хочеться знову. В п'ять ранку став. А, так, тримається кров селянина, яка засохла в нього там у животі, а ще я лом там ламав кістки, все виправив, все нормально. Вітаю, вітаю тебе, ти молодець. Молодець, апаратія зробив, врятував селянина. Так, так, я врятував селянина, мамо, я врятував селянина, ти чула це? Ти врятував селянина? Ти врятував селянина? Вітаю тебе! Нічого собі, ти вже дорослий. Дійсно, ви радієте за мене так, ніби. ніби я врятувався, а не я врятував так. Добре, добре, селянин, як ти себе почуваєш? Давай, розказуй. Хочеш, я подарую тобі свою грязь. <тапу> <тапу> І що мені твоя грядка, селянин, давай вже йди. Так, все, селянина ми повернули. Тепер вони тут усі працюють. Так, обережно, обережно. А з тими бандитами ми розберемося якось. Ось там завітав до мами. мені здається, це якийсь то бандит. Давайте послухаємо, про що вони кажуть. Не буду я тебе лікувати, ти бандит. Та будь ласка, будь ласка, в мене вистрілили кров, кров, розумієте, будь ласка. Допоможіть. Ви ж сім'я лікарів, ви повинні мені допомогти. Я вам заплачу дуже багато грошей. Так, а тепер мій вихід. Що ти там про гроші казав? А давай мені гроші, я тебе вилікую 100%. -о. Хоч я і дитина, а я все ж таки все вмію. Давай мені гроші, і я тебе вилікую, усі полі дістану, Скільки там 10, 20, 50 їх. Все, все буде добре. По, малявка, йди вже звідси. По малявка, йди вже з здбі... І ти про це, може зараз у батька, спитаємо, може я зроблю операцію. О, малявка, роби вже операцію. Та яка малявка, але добре. Я зроблю операцію. Ой, бандитику, спису, лодко, на добра ніч там. Закривай очі. Все зараз я почну тебе лікувати. Тато, давай, де там вже твій укольчик? Я вже розвернувся, чекаю. О, вколов. лягаю спати. І так. Все, ми прокинулись, я вже знаю, що тут треба робити. Знову кров, знову кіски. І подивіться, яка в нього рана. Тут дуже багато крові. Треба це все прибирати. Нічого собі, я вже бачу пулю, але треба прибрати ось цю засохшу кров. Сподіваюсь, в мене все вийде. Нічого собі, оце поранення. Я не знаю, з чого в нього вистрілили. Мені здається, що це... Якась снайперська гвинтівка. Я думаю, що це саме та людина, яка звила селянина. Але все ж таки, усі лікарі повинні усіх лікувати, навіть якщо це ворог. І, блін, а я не знаю, що робити, але перейдеться вилікувати і якраз таки подзвонити поліцейським, щоб вони якраз таки щось допридумали, що з ним робити. Так, ага, так, треба застримнути наверх сюди. Так, прибираємо, прибираємо ще трішечки, друзі. Подивіться вже, скільки я зламав, але золота пуля. Я думаю, що це повинна бути його остання пуля, тому вони і золота. Тому прибираємо це обережненько, обережненько таким чином. І ще треба прибрати зараз пулю. Давайте ось так. От. І останній блок крові прибираємо, забираємо. Подивіться, тепер залишилося тільки поставити кістки і розібратися з цією крою. Я думаю, що в мене все вийде. Все ж таки, я вже на досвіді. Давайте тепер шукати, де тут а, зламані кістки? Сюди ставимо, сюди. Так, добре. Тут треба перевірити все. Наче то все добре. Але з цієї сторони поламано. Давайте поставимо. Опс, ні-ні-ні-ні. Поставив не так, як потрібно. Але все ж таки, друзі, треба знайти ще ще де кістка зламана. Або я щось не можу зрозуміти. Друзі, невже всі кістки є? І стоп, в нього ще серйозно, в нього зайва. Кістка, ну добре, поставлю. Не знаю, хай сюди стоїть. Хай буде тут лежати. А ми поки поприбираємо ось цю кров, сподіваюсь, що нормально з ним все буде через ту кістку, бо а вдруг, а вдруг все, йому кінець буде, або він рухатися не зможе. Ох, друзі, лікарі, звичайно, роблять такі речі, які, які ви навіть не знаєте. Не буває ні однієї операції, в якій... В який щось о, вийде гладко, ідеально так сказати. Давайте прибираємо це, це, це і останнє. Я думаю, що можна тепер лягати спати і прокидатися вже в селі. От я і прокинувся, заходимо, матуся тримається, золоті кулі. Так, а ти то тримай кров і кістки. Я думаю, обмін нормальний, такий, подарунки вам сподобались. Нічого собі, золото, а мені твій батько давно золото не дарував. Ну що, батько. Батько, фу, малечий, не вже дзвіт. <смі> тримай, тримай ось це. Я пішов, я пішов. <смі> я думаю, прикольно я затролив свого батька. Але, друзі, це ще не все. Бо я хочу піти зараз до школи і прочитати одну лекцію для того, щоб діти якраз таки хотіли стати лікарями і так далі. Тому треба бігти зараз до школи, вона. І я сподіваюсь, мене всі чекають, бо якраз така перерва зараз. А так зачиняємо двері, заходимо у клас і. Стоп, стоп Навіть вшитель пішов. Е, я ж поставив якраз такий запис, що я повинен. Прийти і лекцію провести. Мені здається, що нікому не цікаво. Ну добре закрию двері. Я пішов, не буду, бо більше лекцій ніякі читати. Але все ж таки лекція була про те, а, як, знаєте, а, займатися спортом, щоб ви всі лікарями хотіли ставати. До речі, давайте покажу. Ось так берете та починаєте бити, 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 бити. Потім встаєте ось сюди на бігову дорожку і починаєте бігати на швидкості 15 кілометрів у годину. Ого, нічого, собі це швидко. Так, тепер одразу гантельки беремо у руки. Так, опа, беру все. Підіймаю, підіймаю, підіймаю. Нормально. Так, давайте по її сюди. Так, ось це нам треба. Нічого, собі, друзі, да тут ціла спортзал, я зможу так накачатися. І треба бути здоровим. Якщо ви займаєтесь спортом, то ви с здорові. Діман, давай виходь скоріше, ми мене мало о, часу. О, Кавун, Кавун! Привіт що? Привей, Знову комп'ютер грати в Майнкрафт? Ні, ні, Ти ні, на жаль, Ні, я. Я зараз зайду, але мені треба з тобою трішечки попрощатися. Попрощатися, на деякий а, час. навіщо? Навіщо? Давай на телефонах, може, пограємо в Майнкрафт по Є одна тема. Дивись, ми зараз селянами хочемо заробити гроші. Дивись, є одна тема. Ми з селянами хочемо заробити гроші і прямо зараз прямуємо у Польщу у збирати Польщу, У Польщу, Ні, тільки не тільки це, Що так. мені робити? Селяни а ти ми... можеш поїхати ти... з нами, якщо хочеш так, Та ну, а хто буде слідкувати за нашим селом? А, я я, ну, я залишаюся. Давай тоді. А, а, бувай. Ну, якщо що пиши, друже. я буду, я буду грати у комп'ютер, і ти так. теж заходь. добре? Давай, прощаємося. Ось наш бувай, автобус, бувай. ми поїхали. Бувай, Діамантику. Автобус вже поїхав. От, блін, так швидко, навіть не зміг попрощатися з селянинами. До речі, всім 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 привіт, друзі. З вами я, діамант у Майнкрафті, і сьогодні, як ви вже побачили, усі селянини і Кавун поїхали на заробітки у Польщу. Не знаю, що вони там будуть робити, напевно, полоницю збирати. Бо в нас мер хотів побудувати діамантовий будинок. Давайте перевіримо, всі поїхали або ні, і здається, що це правда. Подивіться, друзі, і мені дуже страшно а, залишатися самотнім. Якщо ви теж не хочете бути самотнім, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, бо я такий же самий, як і ви. Давайте, друзі, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. А поки я беру цю діамантову мотику, і ми будемо зараз збирати морку. Це, звичайно, не полуниця, але морка теж нормальна. Так от що я хочу сказати, гроші не, таки, не такі заробля... Але можна вижити, в принципі. В нас тут є ще картопля, але мене дістало. Мене дістало робити на усій грязі. Навіщо мені це робити нікого нема. В мене їжі достатньо для того, щоб прожити, не знаю наскільки вони. На день, два чи тиждень поїхали. В мене реально їжі буде багато. Закидемо все якраз таки от сюди. І дуже-дуже самотньо, друзі. Давайте навіть друга собі зроблю. А напевно, це буде ось це. Подивіться. Ми будуємо ось так парканчиком. руки руки, голова. І це буде Степан. Степашка, привіт. <ривіт> Блін, а мені здається, що я з розуму сходжу. А пройшло всього дві хвилини, як вони поїхали. Що ще я можу зробити? А давайте, друзі, в мене є атракціони. Ну як атракціони? Зараз все, все, все побачите. Зараз я зроблю. Так, ось тут я буду напевно малювати усякі пейзажі. Ось тут поставлю, буду малювати щось. Так, тут гойдалки будуть усякі. Так, давайте поставимо, напевно, навіть ось таким чином. Так, е, а як це ставиться? Ось так, напевно. Все, тут буду кататися, кататися. Ось гойдалка отут ще буде в нас. А тепер е, баскетбольне кільце ось тут буде. І баскетбольний м'яч ось тут. Блін, а друзі, ну мені вже подобається, але. Але мені не весело, бо мені нізким гратися. А що мені ще робити? Зі степашкою розмовляти, та я з друзному зійду малювати. Та мені вже дістало, гратися нізким, мені просто нема чим зайнятися. У комп'ютер можу погратися, але, але а зараз кавун їде в автобусі і він не може дістати свій ноутбук. Єдине, що я можу зробити, це ось такі шарики поставити, ось, буду лопати їх потім. Але ну все. Все рівно, все рівно, не дуже, не дуже весело. Але подивіться, друзі, може я зможу а, кістковим борошном взяти та засадити ось у морку. І що мені це дає? Я не розумію, навіщо я це роблю? Але хай буде, хай буде, все ж таки немарно це робити. У мене якраз таки кавуни залишилися від кавуна. Так, подивіться, друзі. І що я можу зробити? Я навіть не знаю, але ось мій верстак, давайте спробуємо. Скрафтити кавуна. Так, робимо і нічого не вийшло. А якщо зробити скипку, давайте, друзі. Ось так, а. Щоб зробити скрипку, нам треба зламати ось цей кавун рукою. Ось так. І треба ще, напевно. Давайте зробимо. Ламаємо і нічого не виходить. Давайте спробуємо ще раз крафтити кавуна. Ось таким же чином, головою, нічого не стається. Чому? Чому? Життя таке несправедливе? Я не розумію, це що таке? Давайте, може, побігаємо по будинкам е наших селянинів, може, тут буде. Скрині нічого нема. Зовсім Нічого не залишилося, тут нічого нема. Вони навіть записки ніякої не залишили щоб я читав. Так, нічого, нічого. Там я вже перевіряв, але залишилося всього лише два будинки. Це і цей. Давайте подивимось сюди. Так, тут знову ж таки немає ніякої скрині. Тут теж нема, але тут є драбина, залазимо і подивіться, скільки тут іграшок! Давайте. Заберемо це все ось такою справою. Ось так, друзі, забираємо і мені здається, Що це нагадує якийсь то крафт. Давайте, давайте. Давайте спробуємо скрафтити, бо це остання надія на те, щоб в нашому селі з'явився хоч хтось. Бо подивіться, навіть коровок і весь немає, що мені робити, окрім цього крафту. Мені здається, що я сходжу з розуму. Беремо, а зараз і ось так. Ставимо в наш верстак, і мені здається. Що в нас все вийде, бо я в це вірю? Давайте коробочку ставимо і. Фу, нічого собі, нічого а, собі скипка. Що я тут що? роблю? Де я? А я, Де тебе я? Десь, що за бачив. Це мій я будинок мене бачу. звати Діамант. Привіт, привіт. А, діамант, ти, ти. Ти ти друг мого батька. так? так я друг твого батька, я тебе ти на дитина відео. мого друга до якого. Це так прикольно, нічого а собі. А як я тут з'явився? Де мої батьки? Твої батьки. Ну, твій батько поїхав у Польщу на заробітки, а твоя мама Софія не знаю, де вона, не знаю. Я хочу до мами, хочу так, до мами, ти Це нормально. Розване. Напевно, мене. напевно, мене мені розважає. треба щось робити для тебе. Давай. Звичайно, так. я не знаю. давай. почекай, почекай. Зараз це буде. Опа, ось. Опа, тримай опа, діамантову опа, молотику. Опа, опа, тримай, опа, опа, ось. Іграйся, морку давай. копай і назад її став. Добре, Ні, це така гра в нас буде. Ні, це, це ж невесело. Це не весело. О, ну, я не тоді, буду це робити. я не знаю. що ми будемо гратися? хочеш? о, я знаю, що ти хочеш. Я знаю, що ти хочеш. Але це старі вже якісь годі. Ану, okay. тримай, тримай, це тобі, це тобі, скипка кавуна. Давай, о, Прикольно, прикольно. Та звичайно, подобається. Звичайно а ще в мене ще є дещо. Подивись, подивись. Це справжній Слухай. кавун. Ось, от, тримай. Можеш зламати а, дядько, і забрати собі скипку. Дядько, що, дядько, дядько діамант, а в тебе є автівка якась. Автівка, а в мене угнали її, уявляєш? Та ну що ж таке, от тата є автівка. Та, ну звичайно, я знаю, вона таксі. На таксі катається, Наскільки так, я пам'ятаю. Так, але, але вона мені дуже подобається така яскрава. Слухай, жовта. А в мене якраз таки з'явилися гроші, тому ми можемо зараз в інтернеті заказати О! і машину, і ще щось. Тому кажи, що тобі Давай. хочеться. Так, так, так. Я хочу, я хочу, хочу, хочу. Літак. Гелікоптер. Нічого так, собі. Якусь спортивну автівку. Та так ні, це забагато, це забагато. Давай а, я сам виберу, а ти потім побачиш. Ти зараз. Так, ні, давайте ти сідаємо. Живу зараз будеш заказуємо такс, автівку, заказуємо портфель, і, напевно, ще треба заказати якийсь -то тортик.

Ножку підвернув, посилуй ножку будь ласка. Поцілувати, мені мама да я тобі не бачку. Ні, я тобі цілувати не буду. Подивись, цілує. Подивись, Давай. подивись, вже нова пошта прислала нам ось ці подарунки. О, так, це твій тортик, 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 подивись, який мачний. А ще я заказав тобі ноутбук, смачний. щоб ми грали з тобою у Майнкрафту. По души тебе грати у Майнкрафт. А це а це ігровий ноутбук? Ну, звісно, звісно, ігровий. Та відеокарта ти би знав яка. Така знаєш, крута. А тут щось Windows. Зламалося, тут треба щось зробити. Забери собі поки що. Так, Давай подивимось, подивись, який нафті кататися Бачиш польяк. Та слухай, ну я не такий маленький, щоб все грати к -к Корабель, подивись, який в тебе ще о, є. О, прикольно, але він маленький занадто для ти мене, ще бачиш? А гелікоптер хотів, тому ось я тобі заказав. Ні, я хотів справжній гелікоптер, щоб Та, стріляти. знаю, я знаю, але ти ще замалий для цього, то я заказав тобі ось такий ось таку ну, іграшку. А ну, що І... там, що там, що ще є в тебе? Є ось такий автомобіль, але ти не можеш ану, сісти, тому можна я ми поїхав хакермо? сам. Я ха я ну, хочу закормовать діамант, дядьку діамант, ты не прав. Хоча, знаєш, хоча, знаєш, сідай, сідай, навчу тебе кататися. На давай автомой. Давай та я вже вмію, ми. Я, я вже в так, сідай. О, я трішечки сечки не достаю, але, Скипка, але все не знаю. Стыбка нормально. Давай, давай газ нажимай и давай праворуч, праворуч. Завертай, завертай праворуч. Праворуч, праворуч. Ой, ти а, що ой, врізався? Ой, ой, ти ой, що, врізався? Ні, все, я не хочу, мені не подобається ігри. Ти що ігри? на кое взломалася машина? Дивись, з нею? Тебе? Дивись, та, та вона врізала дерево, подивись, та в дерево врізалась. Та все нормально, врізалась. поцілувала дерево, нічого страшного. О, я постійно о, так, о, так роблю. мені виховує твій батько, Кавун, не знаю. А, навіть. Нормально він виховує. Давай краще, я тобі покажу фокус. фокус слухай, він тобі 100% відсотків сподобається. Давай, давай, показуй. Треба підійти до твого будинка спочатку. Знову будиночку. Опа! Ну давай, Опа! Ось Який стрибок тут, у чемпіона, А я не а бачу. Так, тепер, тепер закривай, закривай очі закривай на, на 10 секунд. Рахуй головне. Шесть, так, сім, рахуй, молодець. 9 і 10. Молодець. Е, е ти ще на кой? знову пожежа, знову пожежа. Це фокус, так, треба забирати комп'ютер. Комп'ютер забираємо швидше. Ти що на кош, ти що на Забираємо все, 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 все. Ліжко, так, Морква, ти що на копье, я все розповім твоєму батьку. Та ну він ничего не, не зробить. Він обожнює не ці фокуси. Навіщо ти це Які фокуси? Так, все. Ні, я Які Я бы я зрозумів, чому у вас діамантовий будинок, а не з дерева, щоб ти не підпалив. Звичайно, звичайно, але я зголоднів і я зараз хочу молочка, тому що волочка волочка тебе. Ну ні, це не молоко. Ну, якщо ти знайдеш корову, то ну я тебе навчу доїти коровок. Корову? І будеш Та, молоко, ну, ти що? Я, я просто хочу молоко. Я не хочу доїти якусь там Та корову. Та Будеш, будеш, доїти, але коровок я тут не бачу, тому вибачай, але ти будеш Слухай, без молока, а Скурки кримай, можна? Крики. А з курки можна зробити? Молоко? Скурки ти, не знаєш? ти можеш тільки яйце не знаю. Вилупиться яйце заради тебе і все більше нічого я... не буде. Так. А, а молоко що, немає молока, так і нам шукати свою маму і казати їй, що ти поганий і в тебе навіть Та молока ні, немає. Та Ні, ні, тільки не це, тільки не готувався на то, до з, з Софі. Як ти я готувався до крати. Так, скипка, давай, щоб. Це? Це? Звідки а в тебе сюди? цей динаміт? Ні, сті-сі сісісі. Зараз я навшу, зараз я навчу, в мене, зараз я навчу в тебе зривати, підривати. давай а не підривай мій будинок. Uh, а ти готовий це? до цього? Це вже не будинок, це якась. Тримай, йди сюди, йди сюди ну, до мене, добре, подалі добре. від села, Це обов'язково. Тому, так, якщо ти захочеш що? підривати якісь, так, а стар... що ми будемо Ще, тоді. треба підбігати подалі. Тепер подивись. Нам треба щось а, ри, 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 таку, Рий саму, таку ж саму яму, як я. Рий десь три блоки, в три блоки. В три блоки. Зламав. Так, в три блоки, так, ось, так, так ось, зламав. Тепер бери динаміт, динаміт, взяв у руки і заставляй униз, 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 ось таким чином. Отак, так, от так один один зверху став, так, один зверху ось поставив. Так. Тепер ось тут треба зламати, якраз такий ага, ось такий так. І Встань даст, тобто тебе взірвати. Ні, ні, почекай, почекай, треба йти сюди до мене, йди сюди. А що, Та це типаєш? Ні, треба взяти, зараз зламати це дерево, кресало це тобі не іграшки. Тому треба думку взяти, зробити добові дошки і з добових дошок зробити кнопочку. І тільки тепер побігли підривати. Давай, давай. Ну, давай спробуємо, але я не знаю, не знаю, що вийде з цього. Став сюди, бачу, отсюди. Ставимо, готовий. Так, нажимаємо. Ось вона все попадала, біжи, біжи подалі, біжи подалі. Тихо, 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 Ба нічого собі. Ого, бачу, у повітрі навіть підірвалося, бачиш, який бим. прикольно, був? прикольно крутый, крутый, ну, так. Бачиш, який Але в тебе я... дядько, діамант Але крутий. Моя черга, моя черга тобі по показувати. А, а, ти що яйця викидаєшся? Це не. За чесно. Мною. Так, е. дивись, ставимо, ось Та ні, тут. так не можна, не можна так, робити. Ось, так не можна робити. так я не ж то, що так. Ти що на кой? Дивись, Ну не можна дивись. так робити. А ну, я, ну, я теж саме зробив. Та ні, так не можна було. Ех ти, скипка. Тебе ще виховувати і виховувати. Я це розповім твоєму батьку. До речі, він же скоро. Всі це кажуть. Скипка, звісно, дякую тобі за те, що ти провів зі мною час, але в мене тепер нема будинку, Будинку нема у цього Так це круто, Побудуєш собі новий. Та побудую, побудую, але давай за руку бери мене і все, пішли. Пішли якраз таки на озеро. на озеро. А ти що, хочеш мене втопити, чи що? Ну, як сказати? Хотілося би, але мені не можна цього робити. Давай заходь сюди, опана. Так, Обахе. треба зробити верстачок. Так, давай. зробимо. І тепер і ми ще робимо човен, Ось такий човен. Все, сідай і пливи. Сідай, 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 навчу е. тебе плавати. І пливи отуди вперед, вперед. Там де бачиш вогонь. От туди, все, опа, давай, бувай, опа, бувай. Все, нарешті, мені нарешті. Ми відчепилися від нього. Так, яка там в нас сьогодні? дата? Стоп, Що? Перше вересня. О, такое, мені треба у школу, у школу, але мене ніхто не запрошував, але добре, треба зараз подивитися, може. Опа, друзі, пошта, пошта, лист прийшов. З 1 вересня вас, друзі, але... Але, але відео виходить другого, ладно. Е, нічого страшного, і напишіть все ж таки у коментарі, у який клас ви пішли. Мені дуже цікаво дізнатися, у якому ви класі зараз вчитесь. Давайте подивимося, що ж написано у листі, так. Так, друзі, відчиняємо, відкриваємо і, шановний Діаманте, ми запрошуємо тебе в школу монстрів. 1 вересня о 9 ранку ми тебе чекаємо. Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Діаманте, І сьогодні мене запросили у школу монстрів. Мені дуже цікаво, хто там буде. Я дуже хочу познайомитись з ендерменом, може, з кимось ще. Короче, це дійсно і дійсно круто. Ну а поки я буду біжати у школу, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Бо я сподіваюся, це для вас дуже цікаво теж. Стоп, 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 стоп. Що вже 9 ранку, я запізнюсь, я запізнююсь. Біжимо, біжимо скоріше, скоріше, скоріше. Так, де, де, де де весь клас? Але я не знаю, подивіться шарики якраз таки. А ну-ка, заходимо. Подивіться, яка всередині школа дуже класна. До речі, опа, відьма, привіт. а Що ти тут робиш? Привіт, а я не можу знайти наш клас. Наш клас, Да я теж не знаю, де він. Давай, може, походимо, пошукаємо. Йди за мною. Так, ну тут немає, тут нема нікого, тут теж і тут теж. Слухай, ти перевіряла на самому початку? Ні, не перевіряла, а що таке? Ну як, за що таке? Давай йди сюди. Подивись, які залізні двері, це ніби грати якісь. Ладно, давай заходимо. тут дійсно монстри от такої... А херобрін добрий, да, добрий ранок, вибачте за запізнення. Так, так, вибачте за запізнення. Що сталося? Розповідайте скоріше. <смір> да, там така-така історія. Коротше кажучи, знаєте, в мене щоденна собака погризла, я шукав там і так далі. Не міг знайти, потім чекав собаку, там така. Не треба брехати, ми ще не видавали щоденників. Ну так це перша історія друга. Це про те, що я там бабусю якраз таки через дорогу переводив, бо вона не могла, і так далі. По-перше, в нашому місті я не бачив машин, а по друге і бабусь теж. Ну, немає бабусь, так, звичайно, але приїхала до мене моя бабуся. У монстрів не може бути бабусь і дідусів. Ну, там така історія, коротше, коротше, вибачайте, вибачайте, а Насправді то ми. Зв... Відьма, просто заблукалися і не змогли знайти клас. Підтверджую слова Діаманта. От бачите, бачите, херобрін, будь ласочка, вибачайте нас. Ну, добре. А це що таке, херобрін? У чому двері? Двері якраз таки ви зачинили. Я не можу відкрити, не можу відкрити. А ти що не бачив У вас навіть вікон немає. Подивіться, друзі, тут грати, то дійсно грати, щоб ми не вибралися. Це що за в'язниця не школа? Це запобіжні заходи, щоб ніхто не втік. Ой-ой-ой. Слухайте, а ви ж знаєте, там на 1 вересня завжди якісь лінійки, знаєте, там пісні усілякі, гімни і так далі. Може, може, підемо та постоїмо там, знаєте, заспіваємо. Добрий день, діаманти. Ходімо. Відьми, відьми, ходімо, ходімо якраз таки на вулицю от сюди, так, на майданчик наш. Зараз всі прийдуть а ми будемо першими, першими. Подивись, як тут класно. Так, все, давай тут е, стояти і всіх чекати. Так, ну начебто всі прийшли так, відьмачка, ти встала куди треба, давай я поряд з тобою. До речі, як тебе звати? Чи тебе такі звати, відьма? Мене завжди називали чаклунша. О, та в тебе є зілля, значить, якийсь то. Звичайно, є. Можу тобі дати отруту. О, ні, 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 ні дякую, дякую. Я відкажуся, хоча я, знаєш, Блін, а ні, не треба, не треба, не треба. А слухайте, Добрі, ну коли вже починається все? Зараз, зараз почекайте. О, о, друзі, друзі, мої однокласники. О, почекай, почекай, зараз мені треба е, підійти до одного. Так, е, привіт, а що ти тут робиш? Привіт, привіт. Врятуй мене, будь ласка. Що, від чого врятувати? Мене хочуть з'їсти, а ще Кріпер хоче підірвати мене. Та ні, нормально все буде. Ти ж у школі монстрів. Тут все добре, подивись, просто як тут все класно, гарно і всі такі красиві. Ти не розумієш, не розумієш. Та ладно, тобі, не шуткуй, це все лише Перша вересня так, друзі, ходімо сюди, сюди. А, -а, -а коли пісні будуть Харабрін? Починаємо. Відьмачка, подивись на мене. Слухай, ходімо, ходімо сюди, скоріше, скоріше, йди, іди йди, йди. Іди, іди. Так, ставай сюди, оп, оп, куди ти? Ага. Коротше, слухай, в тебе є зілля для стрибків. Є, але мені на потрібне пауче око. Добре, добре, я тобі знайду, але але де мені взяти його? Не знаю, знищи когось. Що таке, це школа, я не можу когось брати та нищити. Давай, давай просто якось домовимося, може грошей тобі дам? Ні, тільки пауче око. Добре, добре. Домовились, десь я тобі знайду, але давай мені зілля скоріше. Тримай, дякую, дякую. Опа, зілля є. Можеш ставати в ряди. І Якщо ще питають, скажеш, що я там в туалеті якомусь. Так, друзі, дуже-дуже. Мені знаєте, нудно в цьому класі сидіти, знаєте, на лінійці цій і давайте випиваємо зілля. Так, опа, подивіться, як я стрибаю. Опа, я тепер на школі. Я тепер на школі. Так, давайте тепер на дерево сюди. Далі ось таким чином, ось таким чином. І давайте тепер от сюди застрибуємо. Подивіться, де я зараз, отакої. Ха, -ха, ха Давайте навіть звідси я от туди хочу зараз перестрибнути. ну давайте опачки, друзі, алетимо, все. Нормально, ми тепер зверху подивіться. Е, що ти там робиш? Та так, таке, я якось я не можу злізти, допоможіть, допоможіть мені, будь ласка. Ще один раз таке бачу тобі, кінець, зрозумів. Добре, добре, вибачайте, зараз, зараз буду вже злазити, оп, на дерево. Так, давайте, друзі, може спробуємо збіжати. Біжимо скоріше з цієї школи, я вже не можу там знаходитись. Мені вже погрожують, щось роблять. Давайте біжимо, біжимо, ламаємо блоки. Давайте, давайте, давайте вибираємось, ламаємо, скоріше, скоріше. Ламаємо опс. Куди це ми зібралися? Та там така, ну я короче, я хотів піти у туалет не, не міг знайти. Друзі, э, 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 друзі, біжимо назад. назад-назад, це що таке? Так, все, я повернувся, я повернувся. Більше не буду збігати, чесне слово. Хе-хе, <вуху> подивимось. А, друзі, друзі, за мною біжуть всі монстри. Всі монстри біжуть допоможіть да Допоможіть да мені. Е, э, дві дерева якісь. Так, треба ламати, ламати якось. Давайте забираємось. Наверх наверх, подивіться. Подивіться, вони всі палюють на мене. Що мені тепер робити? Відьма, допоможи, відьма. І чим я тобі можу допомогти? Ну, не знаю, Зілля, зілля якесь тебе є. А ти мені павуче око віддав? Ні, не віддав, але допоможи, будь ласка, вони полюють на мене, вони хочуть мене знищити. Я не знаю чому, навіть Нубик, Нубик, я не знав, що ти на це спроможний. Хе-хе, я полетіла, бувай. Ой, ні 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 друзі, молоді. Вони... Дійсно кудись полетіла. І що мені тепер поробити? Що мені тепер робити? Там... Та минобик, який, якийсь так само, бідіть. Ідіть звідси, йдіть від мене. Так, друзі, біжимо, біжимо додому. Біжимо додому. Я знаю, що треба робити. Дзвонити в поліцію, хоча я не знаю, що мені робити. Давайте оп, ламаємо, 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 біжимо, біжимо, вони дістають мене. Вони мене дістають. Оп, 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 давайте ламаємо скоріше. Ааа, а, а біжимо назад, може, кудись. Я не знаю, як вибратися звідси. О, все, все, я вибруся. Я вибрався, біжимо, біжимо, хоча ні, не в Треба треба йти до мого будинку, брати зброю якось і знищити їх, бо я не знаю, вони просто взяли і побили мене не за що. Може, це хоробрін. Давайте, давайте його спробуємо знищити. Так, так, збігаємо до будинку. В мене двері відчинені. Стопе! Так, зачиняємо, по-перше. Давайте заходимо у мій підвал, бо там зброя і так далі. Так, відчиняємо двері. Так, ага. Стопе. Друзі. А в скринях нічого немає. О, ні, залишилися ли, Лише тут блоки. Але треба напевно підійматися наверх. Давайте перевіримо якраз таки. Може у сейфі хоча б щось буде. Нічого немає. Зовсім нічого немає. Все викрали, лише телефон залишився. І, і то, Міланин. Так, друзі, давайте виходимо. Виходимо, зачиняємо двері, так треба зламати це. Фу, друзі, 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 друзі. Треба щось робити. Е, пішли у поліцію і там, може, домовимось якось. Так, завертаємо. Ні-ні ні, ні, ні монстри. Знову монстри тут. Так. Так, не чіта, начіпайте, у не мене небудь ласочка тільки Е, слухай, давай якось домовимось. Давайте ви не будете більше... мене більше чіпати, у мене навіть я так вже заплітається, бо я дуже боюся. А, я, я не піду в поліцію, але але, слухай, тут така справа, я не хочу вчитися у школі монстрів. А я тобі казав, а я тобі казав, рятуй мене, тому все. О, ні. Так, друзі, вони, вони знову біжуть за мною, знову біжуть за мною. Що мені робити? Що мені робити? Подивіться, скільки Скільки їх, вони всі хочуть мене знищити. Тут навіть є както скріпер. Так, друзі, друзі, я знаю, я знаю, що я можу зробити це. Забратися наверх от сюди і щоб вони у яму цю попадали. Так, пам'ятаєте, пам'ятаєте цю, цю яму там, де бандит ховався. Так, а ну, вилазимо, давайте знаєте, що зробимо. візьмемо та зашина моїх так. Я їх не знищив, але якраз таки ви бачите, що з ними сталося. Та ми біжимо, біжимо якраз таки додому скоріше. Я хочу перевірити, де ж моя відьмочка, Треба треба подивитися, дійсно, друзі. Тому так, треба, напевно, через дерево якось забиратися. Може я зараз а, зможу подивитися на щось так. Так, давайте перестрибуємо скоріше, скоріше, скоріше. Так. Опа, тут треба якось обходити. Так, обходимо, залазимо сюди на дерево і. Так, друзі, друзі, давайте ще сюди перестрибуємо. Нічого собі. Я паркоршики. Почекайте, там відьма з херобрином стоїть. Ну що, ви його знищили? Не знаю, зараз нубік керує ситуацією. Зрозумів. Але якщо їм не вдасться діаманта знищити, то це прийдеться зробити тобі. І як я це зроблю? Тебе ж є, отрута, можеш підмішати йому в коло. В колу підмішай. Я не спроможна на це. Тоді мені прийдеться тебе вигнати зі школи. Ні, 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 будь ласка, я все зроблю. Друзі, ви це чули? Я зовсім не хочу, щоб мене отруїли, тому треба бігти, і дорожі, речі, ще в мене не залишилися, двері мої зламали, оті, які у будинок, тому треба дійсно біжати Біжати кудись подалі. Я не знаю. Відьма, не знаю, не знаю, не знаю. Я не міг подумати, навіть що вона не така спроможна, як і Нобік. Це я нікому не буду більше довіряти в цьому житті. Колись я дуже багато хникав і мої батьки залишили мене одного вдома. Їх вже не було більше трьох днів, і я вже почав переживати. В мене закінчилась їжа, і я не знав, що мені робити. Всім-всім всім привіт, друзі! З вами я, Діамантик! І сьогодні, сьогодні я ось така дитинка. Мене залишило одного, ну і ви все самі так чули. Давайте я вам покажу, в якому я селі живу. Ось воно українське, таке, ось о, навіть прапор є. До речі, так, друзі, якщо ви любите Україну, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Тут в нас є ось такий фонтанчик. Якраз таке ось таке все лайки, блок, будинок навіть, навіть басейн, басейн з програму України. А ще в нас є АТБ. АТБ, друзі, де тут продаються Усілякі комп'ютери, іграшки і навіть золотом. Подивіться, друзі, вже ніж ОПОП-опа, зомбаки, зомбаки, біжимо у будинок. Так. Тихо, тихо, тихо. Друзі, друзі, ви це чули. Ви це чули, мені це зовсім не подобається. Селяни не бігають там, щось. Їх рятувати треба, а в мене навіть ніякої зброї немає. Ось я тільки книжки ось такі. А ну давайте подивимось, друзі. Оце зомбаків тут багато, вони мене побачили. Так треба треба рятуватися, десь тут будемо прятатися, ховатися. А, я зараз тебе з'їм! ні, ні ні Хто будь там? ласочка, подивіться двері, вона двері ламає. Які кісточки. you mm. Ні-ні, ні, будь ласочка, не чіпайте мене, не чіпайте так, друзі, рятуємось, сідаємо тут і все будемо сидіти. Подивіться, друзі, вона зараз зламає двері. Ні, вона зламала. Що мені робити, що мені робити, ні. Я зараз тебе з'їв. Не треба, не треба його їсти. Жіночка моя, слухай, мене уважно. Нам потрібна їжа, і ми будемо його їсти. Але ж він дитина, давай його заберемо до себе. Так, так, заберіть мене до себе, не треба. Не треба, не треба мене їсти, будь ласка, я дуже боюся. Ну, добре, добре. Все, ходімо за мною. Добре, добре, ходімо, ходімо, пішли, пішли. А куди ми йдемо? Ти мені скажеш? Ми йдемо до нового твого будинку. Зрозуміло, ну ходімо ж, мені вже цікаво, а там ще апартаменти якісь, то може, ми будемо в хмарочосі жити. І що там за будинок такий цікавий. Ми майже вже прийшли. Зараз ти будеш здивований, наскільки наш будинок крутий. Добре, добре, і куди йти? Давай, показуй мені. А можна тебе мамою називати можна? Звичайно, я і є твоя мама нова. Зрозуміло, мама. Ну ходімо, а це що таке? Мені дуже страшно. Ти ж не будеш казати, що це наш новий будинок? Так, відчиняй люк і проходь. Добре, відчиняти, люк, подивіться, друзіки Мені це зовсім не подобається, але в мене здається, тепер є сім'я зомбі. Ну добре. Спускаємось, подивіться, три ліжка, зомбі ліжка. Тут якісь скрині, верстак, пічки. О, ні. О, ні, о, ні це мені зовсім не подобається. Я хочу вибратися, я хочу вибратися. Куди пішов? Я зараз тебе з'їм. Ні, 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 не треба все все, я слухняний хлопчик, не буду я нікуди бігти. Да треба навчити тебе їсти все, що завгодно. Що? А ви зомбі навіть дерева їсте? Так, так, звичайно. Е -е -е, чому ви мене б'єте? Ладно Ну давайте спробуємо з'їсти ось це дерево, а ну. Так, друзі, друзі, опа. Ох, слухайте, це доволі таке смачно. Я не знав, що дерево можна їсти. Ну, давайте ще одне з'їмо. Ой, як смачно, як смачно. Давайте я навіть все-все-все дерево з'їв. О, такої, о, такой, як прикольно. О, я хочу зомбака. Ой, не зомбака, а цього селянина з'їсти. Можна мені селянина цього з'їсти, він смачний? Це найсмачніше, що можна з'їсти. Добре, а батько, батько, може теж з'їсти? Спробуй. Добре, батько вибачай, але я хочу тебе з'їсти і. Так, друзі, давайте їмо, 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 то Скільки в нього там хепи? Але давайте ще трішки, я думаю, я думаю, ще трішко. Ми з'їли бачка. Ха-ха. Але так як він зомбі, він скоро відродиться. А я поки піду та поїм селянина. Напевно, до речі, він тут десь бігав, не можу знайти його. Ей, -е -е, селянин, ти де селянин? Його тут нема, добре, я у село піду поки що, поїм чогось. Знаєте, бо я дуже зголоднів, Все ж таки, знаєте, батьки мене не годували десь три дні. І, і все що я міг їсти. Це, напевно, траву якусь, а тут я. Знайшов що я можу їсти. А ну давайте біжимо. Може, може, бджолу з'їмо? А ну давайте біжимо, біжимо сюди. Так, дуже добре. Так, беремо і починаємо їсти. Ось це так. А, а де бджола? А бджоли немає все, друзі. Бджоли немає. Оно, оно, ну, ну, бачу, селянин спрятався. На даху тому заходимо до нього якраз таки. Так, давайте, давайте забираємось, забираємось наверх і починаємо. Його теж їсти. І так, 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 селянин. вибачай, вибачай, вибачали. Це дуже-дуже дуже смачний. І давай, ну ще трішечки, ще трішечки. Ще ж таке. О, все, я з'їв, я з'їв селянина. Це було дуже і дуже добре. От голима, я не хочу ще чіпати. Давайте краще червоний гриб цей з'їмо. Так, давайте починаємо їсти і... Ох! І ох, як смачно! Подивіться, друзі, дуже-дуже смачно. Квіточки я теж можу їсти, подивіться на це. Опа, все квіточки немає. А я бедрок, бедрок зможу з'їсти. Давайте подивимось. Може, і насправді я зможу з'їсти бедрок, ви уявляєте, наскільки це буде крутезно? Так, давайте стаємо от сюди, починаємо їсти і. І друзі. Друзі, ні, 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 щось він не ну не знаю, не виходить щось в мене нічого зовсім. О! Що ви бачили? Ви бачили? Я з'їв бедрок! отакої, Отакої! Це що в мене за зуби такі? Так, все, не треба шлунок забивати. Добре, добре, батько, а що тепер робити нам? Почекай, почекай. Ай, боляче, не треба мене косати, не треба мене косати. Що з моєю рукою. Друзі, друзі, я став зомбі. Я став зомбі, що мені тепер робити? Я, я не знаю. Я ж тільки ще з'їв. Там бедрок, селянина. Ось я, подивіться, дерево навіть з'їв, а тепер я я справжній зомбі. О, ні, і що мені тепер робити, мамо. Мамо, скажи мені, що ти мені тепер робити. Доросліше, іди йди працювати. Доросліше, ти, але це дуже багато часу. Ну, добре. Пройшло 10 років. <світ> мамо, тато, слухайте, ми відпочиваємо доволі таки довго вже на цьому озері. І скоро вже ранок буде, і ми почнемо горіти, тому треба у наш будинок ти, але в мене є одна пропозиція до вас. А, слухайте, я ж вам 10 років розказував, як Класно бути людиною. А, дивіться, скільки в мене грошей. Ось, мама тримай, тато тримай. Так, тримайте усі, -усі гроші. І знаєте що? А, давайте зробимо операцію, операцію, щоб стати людьми. Як ви вважаєте, от мамо, що ти вважаєш? Добра ідея. А ти, тату, як ти вважаєш? Ну, насправді то я би хотів, хотів, але я не знаю, потрібно це чи ні. Та потрібно, потрібно, тату, ну що ж таке, то ну, я ж тобі розказував, як це класно. Працювати знаєш на фермі їсти морку, м'ясо, курицю і так далі, а не людей. Ну бо і так вже два роки нікого не їмо. Ну, добре, добре, домовились. Ну тоді ходімо, ходімо, скоріше. Ну і залишилося мені вийти з лікарні, так, друзі, виходимо все дуже добре. Мамо, тату, привіток! Як ваші справи? Як вам, якраз таке життя людини? Ох, я така гарна стала. А ти, татко, чого руки, як зомбі тримаєш? Синко, я просто. Я все життя так ходив. Ну це зрозуміло, це зрозуміло. Ну нічого страшного, ти теж знаєш такий красень. красень я би так сказав. Мама, просто ну я не знаю, ти якась ого, нічого собі тобі. Знаєш, я би сказав, що років 20, років 20. Ти прям знаєш така молода, молода. Дякую за компліменти. Та будь ласочка, будь ласочка. Діаманти, ті Що, діамантику. що таке, привіт, кому, Слухай, привіт. Привіт, привіт. В мене є така тема. Ми, я правда, не знаю, що це таке, але мені її дав. Тато. тато. і я навіщо хочу з тобою він перевірити? це тобі дав? Ну, добре, е, давай, що це давай. Таке. Я не знаю, він сказав, що це тобі подарунок. О, мені ну, подарунок? Це, може, нам подарунок? Ні-ні-ні, це подарунок а, це мені, все, я зрозумів, але тут дві штуки. я штуки. давай став, тут дві там що штуки, робив. тому дивись. Один, що? А, що ви собі я воно не знаю, так дивно, що це таке? дивно. таке. Виглядай, але давай Звичайно, на рахунок три разом страшно, станемо. Мені страшно, а, ну, давай, раз, мені страшно. Два, два три. Е, е, хаво, О, що кому? це таке? Це що таке? Що ми, ми що тепер малюком? малюки? Ми е. малюки тепер. Е. Е. <реш> <реш> що тобі тато це дав? Ладно, це я, дуже, я, дуже я сумнішно. Знаю, це, це, це він Слухай, жартує Слухай, так. а якщо ми малюки, то ми можемо так. зробити те, що Хотіли у дитинстві. О, точно, тут є. Це було якісь мрії. У мене була мрія грати в Майнкрафт до. Точно точно теж така мрія була у дитинстві. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, постійно казали все, давай вже! Це точно їсти, їсти, заставляли. Короче, короче. Знаєш, нам треба щось таке взяти на голову надіти, щоб нас ніхто, ніхто, ніхто не дізнався, що це ми. Придумав, дивись, Придумав. Ось, ось, Ого, ось, це буде. Це смішно. що таке і курка, Тосі? Ха-ха, <ріст> <ріст> подивись, подивись, тепер не видно, що ти діамант, а я кавун, <ріст> ну, це, це прикольно, точно. я вважаю. Слухай, прикольно. а може. Блін, а знаєш, про що я мріяв? Що? Що б моя школа? Школа палала. Я її хочу. О -о -о. Підірвати. Або, Слухи, ну. <свистит> або, можна або ні, це. спочатку, спочатку. Т ти ти, ти сніг полюбляєш? Полюбляєш сніг? Ну, звичайно, звичайно. О -о. А літом, літом я хочу пограти у сніжки. Знаєш, у тебе у сніжки? Так, є, так, тримай тобі. О, давай, ничего собі. Давай, ану, давай, готовий. Ах, ах, ах ты! Ось так, ах ты, ах ты, ах ты, ах, ах, ах ты, на, на тобі, на тобі, на тобі. в мене попав вже багато разів. А, пишет, пешоп, пешок, сниха, а, в мене все закінчилися снежки. досить. на тобі ще, може ще дати, якщо хочеш. Ще, ну давай, давай, давай. Ось, тримай тобі ще снежки. О, так, а ну сти, сти, сти. Сут, ти, ти, стоит. Зараз. Тебе такі ж самі снижки? Ха-ля, ла, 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 закиди, закиди, закидай тебе. Закидай, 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 закидай. Прикольно, прикольно. Міна, мені теж мені теж дуже сильно подобається, але все ж таки, може, підірвемо зараз так. школу, але почти, не треба у цих Чува? масках. Може, Ти думаєш, будемо знаєш. Перетворимось когось, напевно, не знаю. не знаю. Слухай, слухай. Я був у секонд-хенді і купив два костюми. А я не знаю, на нас ні. Хоча точно налізуть, ми ж маленькі з тобою. Ну, давай, давай. Це буде костюм тобі. Ось тримаєш. його. Я буду поліцейським завжди хочу стати поліцейським. А я буду Подивись на мене, подивись. Ох, який Ти маленький, ти маленький такий лікар. Зараз тобі медбрат, щас таке зроблю, медбрат. що ти будеш просто в шоці, зрозуміє. Все, динаміт, динаміт треба. Давай. Давай, давай, динаміт. тихо. тихо, хоч. Тихо. Тихо. Давай, тихенько, обережно. давай, Давай, щоб нас ніхто не спалив. спав. Ой, побігли. Побігли, давай подивимось. Нікого, нікого в школі нема. немає. Даваймо, о, ну нікого немає, я можу стрибати, тут все ламати. Давай, закидуємо, закидуємо. а я не можу застрягти. Закидуємо динамітом цю школу, так тобі й треба. Подивись, подивись на це просто. Це класно, від школи майже нічого не залишилося. Так, я так. мріяв про це. Давай кришу все, в мене немає динаміту більше. В мене тільки двері, залишилися, Подивись, Опа, відкриваю, закриваю, відкриваю, нікуди. Це правда, це правда. а, О, дивись що в мене ще є. Оп, що, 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 а, снежак, що снежак що попав за... тебе. Ах ти, Я так і знав, що ти кинеш а, мене ще, О, а в а тебе ще, ще щось є, бо знає, мені здається, що ми можемо якось ми ще погратися. Ми ж, ж хотіли з тобою попогратися у Майнкрафт. Ти у Майнкрафт, давай, давай. Ану, я, мені, я так? Тобі давай, все, все кидай, а я зараз ось. все побудую. А давай і на вулиці, чому ні чи до ранку. Давай прямо на вулиці, будемо дивитися так, на ось закат Цей. Це буде Тепер прикольно, я вважаю. Стула, я сюди, стіл. сюди. Так, тепер О, Тепер ноутбуку на так. Одного, Все, та сідай. Сі а, я дуже малий. я нічого не швиду. бачу. <laughs> <laughs> Ні, слухай, <laughs> тут треба стояти все ж таки. Ну, ну давай, давай стояти, чином. ось так. Все. Давай, що, готовий грати? Я вже запускаю. Давай, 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 давай. Граємо, заходимо на сервер разом. Будемо будувати, виживати. Ой, кому? Щось ми загралися, подивися. Спас Хочу Ах, Ах, напевно, такая... треба йти лягати. Ах. Давай. А, я піду ну, посплю, все. а потім завтра прокинемось, і я думаю, ми ще щось можемо придумати таке цікаве, так, цікаве. Так, так, так. А, побачимось добра. завтра. Бувай, ну добраніч! Вже ранок, вже шоста ранку і камон, прокидайся. Врін, що ти тут спиш на підлозі, що так заснув? <проб> давай, я ще зуби не почистив, я ще почистий, не В Тебе так в тебе так маска, давай, виходь скоріше. Ти щось придумав таке цікаво, що ми можемо зробити. Я... Чи... Я... Я... Так, так, але знаєш, я навіть не добіг <проб> до ліжка і побачив! Дивись, що в мене є. Дивити зараз ти будеш ти... Все вже для дорослих. Опа, yeah. що гелікоптер? Ні, так, що ви собі? так, ні-ні-ні, почекай, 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 куди, куди, я куди, куди? Чекаю. тихо ти, давай, сідаю, Дивись, я з пушки можу стріляти, ти давай, готовий? лети, ти лети, готовий? давай, давай, полетіли, ось таким чином, бам, стріляю, давай, зараз, зараз, давай, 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 а, а, ще трішки, ще трішки, я ж не вмію, я дитина, як їм управляти, ти стріляєш з пушки? Так, я стріляю, я стріляю, але, о, прикольно, прикольно, бачиш, бачиш себе, Давай, отак, дивись, дивись. Давай, давай, давай. О, о, дивись, о. А? А? дивись. Да. А -а. Да. О, о. Да. О. прикольно». О, та ні, то ти не вмієш літати. Дай мені політати. Ну добре, давай, зараз. Дивись, дивись, як ми літаємо. Ось таким чином сідаємо, сідаємо. Опа. Це була м'яка посадочка, така, знаєш. Так тепер ти хочеш тепер політати? Тепер я Чи хочу, таки... звісно. Так, а ну, добре, зараз, ті, ще, виходь, ще, зараз, виходь. зараз ще, ще бензина треба підлити Мені треба комп'ютери зараз закрити, бо енергопостачання дороге. Хоча ми ж діти, а, ми так. ж діти, навіщо нам це все? Комп'ютер хай поваляється. Так, хай світло. Ну, ну, це побігли, буде прикольно. Побігли, побігли. Наші батьки будуть платити. Батьки. Звичайно. Так. Електропостачання, давай сюди обсідаю. Згармати, ти готовий? Я теж хочу з гармати постріляти. Оп, давай, давай, підлетаємо. Підлетаємо. Я Стреляю, oh, стрелять буду стрелять. Давай, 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 давай. Ты там готовий летать. Давай, взлетай, взлетай. Звичайно, звичайно. Давай, давай, натискай, ну, на... пробью. Давай, давай. Давай, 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 давай. давай. И, о, Мишку уверх. О, получили вверх, уверх. Подивись на це, подивись, ты бачишь. О, дивись я стреляю просто. Я стреляю. А, я застрял тут. А? Але вже нема в кого, стріляти, собі. На, на жаль. Нічого собі, я прикольно. бачу твою пушку. Висота. Так. Висота, Ого. велика, нема вкусно. Дуже, дуже велика, дуже велика висота. а мені подобається, так знаєш. Та це круто, та, та, Нічого так. собі, ми взлетіли, ну. це прикольно. А ну давай будемо зараз падати. А, я полетів, я полетів. Давай давай, пад... давай, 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 э, давай. А у нас не парашута нема. Діаманти, <свят> Діамантику, Діаманти. А, що таке, що таке. Я не знаю, в мене тут якась штука також є. Я Вай. не знаю, О, там щось я... написано не на українській мові, тому я не розумію. я знаю, я знаю, що це таке. Цунами? Так, а тебе... в тебе що в неї є? Човни є, ось ми тримають тобі, тобі Так, тобі так човни. дуже добре, все. Тепер побігли за мною і пойдемо за мною. Це за мною небезпечно. Побігли. Ні, Я не хочу з тобою йти. а що Я ще Та батьки ні, та нічого, все буде нормально. Ми ж діти, нам Ти можна впевнений? все робити. Та я впевнений. Ну, ну, давай, добре. треба залазити повище. але страшно Трішки все ж. Та ні, таки. Ні, я, я Зараз нормально йду за тобою. Давай. Так, треба блок це зламати. Це все буде нормально, все. Так, далі буде? Тепер сюди застрибуємо. Треба зламати. Ось таким чином. Давай, давай, давай. Я давай, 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 давай. Якомага... вышла. Вот, буду давай, робить. Оп, залізли, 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 подивися, як ми вже високо! Так. Ты готовый? Давай запускаем. Давай тут его І що це так давай. Я могу я зароблю, чи все что ты хочешь зробить. Оп, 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 оп. Давай, давай у човен! давай, О, давай, сідай теж. Собі. Умію, ти нічого можеш сісти? собі. Ні, ну ладно, давай. Ні, я твій не хочу, тому що ти зараз розіб'єшся. Нічого собі. Оце цунамі, і стрибаємо. воно зараз. Воно зараз, опа, опа, а, опа, а, опа, я впав, опа, я впав, опа. ні, давай, я, давай, я давай. полетів до це низу. прикольно, це прикольно. Я, знову загинув, я знову загинув. Загину. Ну, добре, я хочу човен. подивитися на це цунамі знизу. Зараз я тебе знизу. телепортую. Зараз телепортуєш? Ну давай. Телепортую до себе, до човна, щоб ти також міг залізти. Нічого собі

А він тут був, Девін. А, а я ну... не знав, що. <хе> давай, Опа, давай, все, давай, давай. Поплили, поплили, давай, давай гонки давай, на давай. цунамі. А, М -м -м -м. А, треба поспішати. Треба Поїхали. поспішати. Поспішати, подивись, <хе> зараз школу нашу затопить. ура, ура, Спочатку ра, ура. ми її взірвали, а потім. Слухай, а я. А, о! Що? о ти що я на в тебе А, і все. Я знову, а ну, я знову впав, я знову впав. Короче, знаєш що? Знаєш, про що я подумав? Я подумав про те, що. А як ми дорослими знову А я не знаю цього. теж друге! <свист> <ти теж, папа. свист> а я не зміг зупинитися, щоб ти зрозумів. Ну це прикольно, це прикольно. Так, а, ану, ану. Ну я Ех, думаю, о, а не ти можеш можеш не можеш зі Не можеш? Ні, на жаль, не можу. Та я знову я впав. Що це так? Слухай, ну це все ж таки наше <скільки> дитинство. Ми по повинні якось розважатися. Ну, це, тому, точно, я думаю, що це, це, це... точно, це точно. Як же мені подобається спати, друзі? Але мені треба вставати. Так, і подивіться, яка в мене круте, ліжко, дзеркало. Подивилися, усміхнулися, і тепер день дуже хороший. Ей, hey, ну якщо ти хочеш навчитися робити такі секретні проходи, то обов'язково переходь в опис. Там ти знайдеш посилання на моїх друзів з Гуайтінз. Саме вони тебе навчать і цій справі за дуже короткий час. it академія для дітей та підлітків. Випускники, котрі створюють реальні проекти. Заробляють в АІТ, а деякі вже навіть досягли рівня бідел розробників. Як результат, скоріш вивчайте, IT, бо без цього буде складно свої ідеї реалізовувати в життя. Ну і доволі скоро в мене з ними буде ефір, де ви побачите, як це робиться в реальному часі. Послання на найкращу it школу України в описі під цим відео обов'язково переходь. Ну і якраз всім -сім -сім привіт, друзі. З вами я, Діамант у Майнкрафті. І сьогодні я граю за дитину. Подивіться, який я тепер маленький. І ось мій тато, він щось тут чинить свій автомобіль. І не буду йому заважати. Давайте я вам краще покажу. Свій свого коня, але спочатку мені треба взяти яблучко щоб його накормити. Беремо ось це. Зачароване золоте яблуко. Біжимо от сюди і подивіться. Ой він мене дуже сильно полюбляє, друзі. Але він полюбляє мене за яблука. Подивіться, всю траву вищипав Усю траву. І тепер тут нічого немає, тільки яблука їсть. Але тато прив'язав його, і я можу на ньому кататися тільки ось так біля будинку. І це максимум на який я можу розраховувати. Але він стрибає дуже високо, подивіться, друзі. Так, і сюди можу взяти і застрибнути навіть на будинок. Я вже навчився це робити. Тому що це дуже і дуже крутий кінь. Блін, а він такий чорний, такий рицар. Подивіться, друзі. В нього навіть ось така біла лінія є. Просто дуже класний кінь. Ну, і якщо вам подобається ось цей кінь, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Так ми перевіримо, скільком людям подобається ось ця конячка. І в мене для вас є дуже супер секретна новина. І знаєте що, це пов'язано з моїм татом. Ось він досить шинить свій автомобіль. І він дуже часто буває біля. Цього будинку. І давайте подивимося, що ж там є такого цікавого. Бо я ж дитина, і мені цікаво, дуже дуже цікаво все, що я не знаю. І тепер дивіться, шипи якісь то заборщики. І в мене є ідея, друзі. Так, побігли зараз до моєї скрині, і зараз ми подивимося, що ж там знаходиться. Я думаю, вам теж дуже цікаво це. І давайте відкриваємо кам'яне кайло. Беру о, вугілля та залізний злиток. А все чому? Тому що мені якраз таки так, треба зробити залізне о, кайло та залізну сокиру задля для того, щоб о, взяти та зламати шипи, друзі. Так, зламаємо, та заборчик, якраз таки теж зламати. Стільки нам потрібно 3-4. Все, можемо бігти зараз до моєї кузні та переплавляти. І робити собі дуже круті речі. Так, давайте закидуємо от сюди якраз таке вугілля І поки переплавляється, я зараз е, зроблю собі палички, бо мій батько не дозволяє мені робити навіть залізне кайло, бо я можу е, взяти, уйти в шахту та у лаві згоріти. Він піклується за мене, через мене так. Друзі, переплавилося тільки два залізних злитка, але я вже можу зробити е, собі кайло. Давайте це зробимо, друзі. от сюди, робимо палички. Давайте ось таким чином. Такс, кайло, кайло, швидесенько, Біжимо, біжимо тепер до е, моєї кузні. Зробимо собі сокирку. Опа, на все переплавилося. І будемо вже ломати цей забор і дивитися, що ж там пряче мій батько. Такс, ось таким чином робимо собі. Сокирку і побігли скоріше, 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 друзі. Блін, а мені так подобається грати за дитину. Мені просто все цікаво. Абсолютно все цікаво. І ламаємо цей забор. Ой. Так, друзі, ось таким чином все. Подивіться. Після чого я беру ось цю сокиру і починаю ламати. Але що вона тут охороняє і наносила урону доволі таки багато. Подивіться, тут якісь блоки. Може мені потрібно їх зараз викопати. Давайте будемо копати. А! Ааа, куди це я падаю? Друзі, що? Що? Куди я піднявся? Опа, я кудись падаю. Так. Так, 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 друзі, я бачу якусь яму і там, там скриня, скриня, так, треба забратися, забратися повище. Так і. Та не можу я ніяк. Ану, ще один разочок. Так, друзі, а ану, ану, давайте. О, все, тепер в нас все вийшло. І тут. Якась кориня, і мені цікаво, що же тут знаходиться. А ну, давайте спробуємо відкрити і. Ви бачите, я нажимаю, але вона не відкривається. Схоже, що не всі з вас поставили лайки та підписалися на канал. Бо це найважливіше для того, щоб відкрилася ця скринька. Тому давайте, друзі, обов'язково всі, хто не поставив лайк та не підписалися на канал. Обов'язково зробіть це! Будь ласка, ради мене, ради себе, щоб побачити, що ж знаходиться у цій скрині. Так, я бачу, бачу багато хто поставив. Ану, ну, друзі, скрині відкриваємо і. Нічого забіту діамантів! Червоні діаманти якийсь Вау! друзі. Такс, меч, камера, дуже багато іграшок. Я це все забираю, забираю, забираю. І мені здається, що це підготував мій батько для мого дня народження. Але як тепер я буду вибиратися звідси? Друзі, подивіться на це, я не знаю. О, тут є драбина, і треба напевно зламати ось цю земельку. Як ви думаєте, де ми зараз викопаємося? І. Такс, опа! А я викопався якраз таки біля ось цього будинку. Вау. Так, куди будемо йти, друзі? Давайте. М -м -м -а Давайте. Ой, я, я, я придумав, я придумав, я придумав. Давайте, батьку, розповім, що я знайшов цю яму. Тато? Тато, дивись, я знайшов там а, проходик один там біля того будинку. Який це проходика не до сюди? Друзі, напевно, мені треба бігти, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Такс, а все-все-все, друзі. А нарешті, нарешті ми а, відбігли від нього і він набіжить. Знову своїм автомобілем займається. Просто нема часу йому навіть погуляти зі мною. Переходиться мені якісь проходи шукати ще щось. Такс, беремо якраз таки ось цей динамітик. Ось таким чином. Тепер підпалюємо і, напевно, треба бігти. Так, запальнички. Дітям не іграшка, але. Упс. Напевно, мені знову треба біжати, тому що це було. Ну, не можна було так робити. Там щось підірвалося, друзі. Зараз приїде швидка там а, якась допомога, і мені це не потрібно. Так, спрячемося отута. І давайте подумаємо, що ж тут є ще за речі. Тут є діаманти, є ось таке. Подивіться, друзі, це якийсь такий, крі... Пер. Що? Це теж такий вибух був серйозний. І це реально мені батько вирішив подарувати на день народження. Мені це не подобається, друзі. Так, що тут ще є? Тут є меч. Друзі, а ну давайте випробуємо його на осіх овечках. Ану, йдіть сюди малі. Так, так, та, щось бекуть. Тут із одного удару ми їх вбиваємо, друзі. Це просто, це просто топ. Так, все, давайте подивимось, що ж тут ще є такого цікавого. Я вже побачив там. Якраз таки ось це. Так, де. Опана. Опана, друзі. Ставимо отак-от, от і от так от. Зараз, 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 зараз. О, подивіться, подивіться, це ж тепер ігрова така зона, на якій я можу якраз таки кататися. Ось тут, отак, обкатаємось. Потім з'їжджати гіркою і. Ну, знаєте, це класно. Він навіть, подивіться, він навіть не що тут ще в нас є? О, Подивіться, буду з моєю конячкою гратися. Ставимо отак от і будемо закидувати ось так цей м'ячик. Так підбираємо. І ще один разочок кинемо зараз і. Не попав. Я дуже малий для цього. Давайте поставлю сюди м'ячик, хай тут стоїть. І давайте подивимося, що тут ще в нас є. Це ось такий мольберт. Я буду малювати. Природу поставлю його от сюди, друзі. Також в нас є ось така копилка, друзі. Сюди я буду монетки кидати. Так, так, так. Скелетон. Ні, мені це не подобається. а Друзі, ні-ні. ні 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 так Треба треба закинутися в лаву. Все, побігли, побігли швидше. А, так мені щось не подобається. Це скелетончик, але в нас є. Ось такий пісочний замок. Вау, друзі. Подивіться, який він крутий. Крутецький замок. Також у нас є ось такий медвіжоночок. І ще в нас є камера. Я буду записувати відоси, друзі. Камера, блін а, це класно, але я ще не бачив ключа від тати на автомобіля. Вау, друзі, а ще в нас є ось. Такі червоні діаманти. Давайте спробуємо зробити собі броню. Це у нас ось такий шоломчик. Ось такий нагрудничок. Тепер робимо наголінники, друзі. Та робимо собі чоботи. Так, тепер можемо зробити собі навіть меча, друзі. Ану. Опа, в нас є тепер червоний меч. Тепер Кайло я хочу зробити собі ще червоне. Друзі, блін, а давайте тоді і сокиру зробимо. Так, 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 так. І мотику. Такс. А мотика не робиться. А от лопата лопата зробилася. Все, друзі, вдягаємо цю броню. Подивіться, яка вона крута. Забираємо ось ці речі сюди-собі. Ви, знаєте що? Я собі у шафу закину те, що мені не потрібно. Тому біжимо, біжимо зараз. так, у мою кімнатку, от сюди. так, відкриваємо, закидуємо те, що мені не потрібно. Це запальничка, ось це насіння. Такс. І залишився. Тільки автомобіль. Давайте подивимось, батько там ще стоїть чи ні. Так, його тут нема, друзі. Нарешті він відремонтував, але де він, не знаю. Так давайте обійдемо. Тут його ніде нема. Може він проходик пішов там дивитися, але я тепер можу сісти за кермо, друзі, і. поїхали! Хороше, каже, така була собі ідея, бо. Подивіться, що сталося з автомобілем. Я його закинув у якусь яму і тепер. Ну, ну, все, капець мені. Давайте ключа кинемо сюди. А, буде вигляд, що її хтось угнав, але це не я. Думаю, що я дуже малий, і мені треба бігти звідси. Поскоріше, друзі. Давайте, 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 давайте. Нічого собі я розігнався, але все ж таки. Ох, папин автомобіль, мені дуже шкода. Тому давайте побіли скоріше, так? Все, друзі, ніхто мене не замітив. Це було страшно, але в мене є гойдалки ось і всі. Блін, класно. Але ніколи не беріть автомобілі своїх батьків, друзі, бо це буде капець. Я тільки що перевернуся та міг собі зробити боляче. Ну а на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я Діамант. Всім бай, -бай слава Україні!